моїх руках найдешевший китайський аудіоінтерфейс з фантомним живленням. Двома комбінованими XLR-роз'ємами, окремими виходами на монітори та навушники. Звісно, з регулюванням гучності, індикатором кліпінгу та директ-моніторингом. І найголовніше, що коштує увесь цей фарш усього $20. Тож, напевно, це новий король серед бюджетних китайських аудіоінтерфейсів. Але чи варто його купувати? На це питання я вам сьогодні і відповім. Всім привіт, з вами Іван Панч, і це огляд на ноунейм китайську аудіокарту з AliExpress. І, до речі, увесь цей огляд я зараз озвучую саме в неї. Аудіоінтерфейс доставляється в непримітній коробці, без назви та бренду. Позаду неї можна побачити перелік інтерфейсів. Ну а на правому торці вказані головні характеристики. Комплектація небагата. Це інструкція на китайській та англійській мові. 50-сантиметровий USB Type-B кабель і сам аудіоінтерфейс. З двома виходами під мікрофони та одну гітару. Фантомним живленням та виходом на монітори. І можливістю регулювати гучність на окремих каналах. І все це працює через USB Type-B порт. Тобто загалом доволі стандартний функціонал середньостатистичної аудіокарти, хоча є декілька особливостей. Таких як, наприклад, можливість поєднувати стереоканали, або, наприклад, підмішувати системні звуки в запис. Для підключення комп'ютеру не потрібно ніяке додаткове живлення. Достатньо просто під'єднати мікрофон чи якийсь інший пристрій та за необхідністю активувати фантомне живлення. Система Windows ідентифікує пристрій як USB Audio 2.0 з єдиною можливою роздільною здатністю 16 біт 48 тисяч Гц. До речі, на macOS пристрій має таку ж саму назву і таку ж саму роздільну здатність. Я перевірив, як він працює на обох платформах і різниці не помітив. Тому у цьому відео я буду тестувати карту саме на MacBook'і. У якості першого тесту я буду використовувати мікрофон Rode NT1. І цей звук, який ви зараз чуєте, я писав двома дублями. Першому я під'єднав цей мікрофон до аудіокарти Rode AI-1, а у другому до нашої китайської аудіокарти з AliExpress. І щоб зберегти інтригу, якщо це взагалі можливо, я не буду одразу казати, звук з якої аудіокарти ви зараз чуєте. Я просто назву одну аудіокарта 1, а іншу аудіокарта 2, і буду між ними перемикатися. До речі, звук, який ви зараз чуєте, ніяк не обробляється. І у якості першого тесту я зачитаю вірш одного українського поета сучасності. У нас нові ветерани війни. У нас інший різновид загарбників. Оновлений список державних зрадників, від політиків до істрадників. Але все ж таки, дещо лишається сталим. Важливість не стати тим самим стадом, для кого трагедія стала святом. На Берлін без проблем, повторім, якщо надо. Та інша бравада з рекламних плакатів. Живемо в епоху подвійних стандартів, де терористів не можна назвати, ким вони є насправді. І справді. Наслідки обстрілів від ракет блокує спільнота, чутливий контент. А фрагменти з ток-шоу фанатиків Z трактують свободою слова. Театр абсурду зійшов за основу, а я вимовляю ту ж саму промову. Вічна пам'ять загиблим. Ніколи знову. Ми не вони. Пам'ятайте, панове. До речі, посилання на автора, а також завантажити аудіосемпли цього тесту ви зможете в описі під цим відео. І тут камін аут. Аудіокарта 1 – це наша аудіокарта з AliExpress, а аудіокарта 2 – це Rode AI-1. І давайте я послухаю, що я зараз записав, як це все звучить, і зроблю якісь висновки. Так, якість китайської аудіокарти програє, і для мене доволі помітно. Більше всього чіпляє вухо фоновий писк та постійні наводки. До речі, рівень гучності я виставляв приблизно на 80%. Але зміна гейну на рівень цього фонового шуму ніяк не вплинула. Тому порада особиста від мене для тих, хто хоче купити чи вже придбав собі цю аудіокарту, виставляйте рівень гучності максимально високим. І тоді цей фоновий писк буде не таким помітним. Ну а що стосується самого звуку, то давайте розберемо його по частотах. Для цього я проаналізував вірш, який записав на обидві аудіокарти. І порівнявши їх спектрограми, на усіх частотах якоїсь помітної різниці я не побачив. Але це лише частоти. Незважаючи на них, звук у цих аудіокарт не однаковий. Так, пристрої можуть однаково відображати частоти, але при цьому видавати різний звук. І якщо у вас є студійні навушники, то ви зрозумієте, про що я кажу. Проте більшість інших користувачів помітять хіба що наявність фонового шуму. Який, до речі, варто розглянути більш детально. У якості наступного тесту я викрутив гейн китайського аудіоінтерфейсу на максимум.
Так, це його максимальна чутливість. Для порівняння, така ж сама чутливість у Rode AE1 досягається лише на 50% гейну. І це, до речі, моя найпопулярніша робоча зона. І саме на ній давайте порівняємо рівень власного шуму мікрофонів. Для цього я вимкну світло, оскільки воно трішки шумить. Так, ну, в принципі, нічого дивного. Мене б здивувало, якби ця карта взагалі не шуміла. Проте звук псує оцей самий фоновий писк, який взагалі ніяк не регулюється. І особливо помітно це буде, якщо використовувати цю аудіокарту не з конденсаторним мікрофоном, а з динамічним. Так, а це я під'єднав динамічний мікрофон Rode PodMic. Але все одно, як ви самі зараз бачите, гучність виходить на доволі низькому рівні. Навіть на 100%. Проте з обробкою можна досягти умовно непоганих результатів, зробивши звук гучніше, додавши компресію та активувавши шумодав. Звісно, це все милиці, проте за 20 баксів чого ви очікували? Як на мене, за свою ціну ця аудіокарта робить добру справу. Але, звісно, доведеться трішки попрацювати на постій. Перший недолік – це доволі поганий, недеталізований звук на навушники чи монітори. Реально, на цій аудіокарті я взагалі не чую різниці, в що я писав звук – в Rode AE1 чи в неї. А от в навушниках, які я під'єдную до Rode AE1, я чую усю деталізацію обох аудіодоріжок. Тож, для професійної обробки звуку цей пристрій не годиться. Другий недолік – це неможливість відключити директ-моніторинг. Якщо ви під'єднали сюди мікрофон, ви завжди будете чути його у реальному часі, навіть коли слухаєте музику просто на компі. І, до речі, є пару моментів, які я помітив. Якщо писати звук у другий порт і при цьому викрутити гейн першого порта на максимум, ми отримуємо такий ефект. Тому преампи інших портів, які ви не використовуєте, краще понизити. Наступний недолік – це завжди присутній фоновий шум. Чи то наводки, чи то проблема в схемі, я не знаю. Але від нього, на жаль, нікуди не дітися. І лише постобробка з шумодавом може це виправити. Ну і останній недолік, хоча ні, мабуть не останній. Це затримка. Вона доволі помітна і складає цілих 73 мілісекунди. І щоб ви розуміли, наскільки це багато, я порівняв її з Rode AE1, затримка якої складає 12 мілісекунд на останній прошивці. І якщо в сценарії запису говорячої голови чи, мабуть, якоїсь озвучки це взагалі ніяк не впливає, то для гітаристів, які хочуть в реальному часі слухати гітару з якоюсь постобробкою, це вже не варіант. Тому що така велетенська затримка вже є за межею нормальності. І хотів би я сказати, що прям все. Це був останній з останніх недоліків, але ні. Ви помітили, що у аудіозаписі під час цього відео періодично можна почути такі кліпання такі. Це артефакти, які створює ця аудіокарта. Притому присутні вони як на macOS, так і на Windows. Не дуже приємна штука, яка трапляється приблизно раз в 5 хвилин. І якщо я знайду ще якісь нюанси, то у закріпленому коментарі під цим відео я їх обов'язково додам. Але не варто забувати, що ця аудіокарта коштує $20. І за це їй багато чого можна пробачити. Але чи купив би я її особисто собі? Ну, як бачите, купив спеціально для цього огляду. Але якби я теоретично мав лімітований бюджет, то краще б я докинув ще 10 баксів і купив Behringer Euphoria M2. Приблизно за 1000 гривень на OLX. Так, це далеко не найкращий вибір, це найпоганіша аудіокарта серед брендованих. Проте, у неї більш якісні преампи та менше шумів. Ну а якщо докинути ще 10 баксів, то можна придбати ось це. AKG Ara. Ось такий USB-мікрофон, який я купив на Амазоні за 30 баксів і доставка його обійшлася мені ще приблизно 10. Так, це не звичайна його ціна, це була ціна зі знижкою, проте якщо моніторити знижки, які я, до речі, публікую у своєму телеграм-каналі, можна доволі багато заощадити. Ну а як саме купувати товари на Амазон та доставляти їх в Україну, на моєму YouTube-каналі є детальний гайд. І купивши, наприклад, AKG Ara, ви одразу отримаєте і мікрофон, і аудіокарту в одному пристрої. Що, як на мене, в бюджетному сегменті оптимальний вибір. До речі, незабаром я зроблю, скоріш за все, на нього огляд, тому підписуйся, щоб не прогавити. Але я відійшов від теми. Аудіокарта. Чи коштує вона 20 баксів? Так,
Звісно, за цю ціну нічого кращого ви зараз просто не знайдете. Але не варто забувати, що це все ж таки Китай, і скільки він пропрацює, невідомо. Як і невідомо, чи прийде вам тупо такий самий пристрій, як у мене. Він може бути кращим, він може бути гіршим. І оскільки це ноунейм бренд, якість виробництва навряд чи хтось контролює. Тому купуйте лише на свій страх і ризик. А посилання я залишу в описі під відео чи у закріпленому коментарі. А на сьогодні у мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.